Мої вітання, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матевищук, і до вашої уваги рубрика «Прочитати», в якій я суб'єктивно розповідаю про ті книжки, які, на мою думку, є вартими уваги. І сьогодні я хочу вам порадити книжку Сергія Колеса Мартинюка, яка називається «Рок-н-рол». Я не втомлююся повторювати, що я надзвичайно люблю історії, написані авторами, котрі мають безпосередній стосунок і досвід в заданій темі. І Сергій Колос Мартинюк якраз написав книжку про луцьких музикантів, які виступають в гурті «Дерти Лаха», які мають вже безпосередньо декілька музичних альбомів. І в своїй історії вони проживають 7 днів і мандрують до Києва, аби записати новий студійний альбом. Що хочеться сказати, це те, що Сергій Колос Мартинюк є фронтменом гурту «Фіолет», а також організатором фестивалю українського духу «Бандерштат». І, зокрема, дуже багато музичних локацій з'являється в цій книжці. А ще художня література фантастична в тому випадку, що ми можемо побачити тих діячів, які безпосередньо вже не є присутніми в нашому житті, зокрема, Андрія Кузьменка, або, як ми в народі говоримо на нього, Кузьма Скрябін. В коротких анотаціях до цієї книжки Ірена Карпа, Вікторія Жуковська та Женя Галич якраз написали про те, що кожен з них хотів би написати схожу історію, але завжди перебувають в таких моментах, коли багато чого ти не можеш сказати, не можеш завуалювати, тому що тобі ж прийдеться потім з цими людьми безпосередньо і спілкуватися, і функціонувати, і виступати на одній і тій же сцені. А Сергій Мартинюк, незважаючи на різноманітні обставини, зміг написати класну художню книжку, і дуже багато тут впізнаваних і артистів, і музичних локацій, і подій, які відбуваються. І що найголовніше, завдяки цій історії ми ніби потрапляємо за куліси того, що відбувається на бекстейджі. Те, чого ми не бачимо на сцені, те, що ми бачимо на сцені, але не бачимо поза сценою самою. За біблійною історією світ був створений за 7 днів. Також цю структуру впроваджує і Сергій Колос Мартинюк у своїй книжці, коли за 7 днів своїм музикантам з Дерти Лаха, своїм персонажам у книжці, він ставить за мету записати музичний альбом. І більше того, після попередніх альбомів саме цей альбом має стати переломним у їхній музичній кар'єрі. Для музикантів з гурту «Дерти Лаха» рок-н-рол є певним стилем життя, а музика є їхнім сенсом. Проте, знову ж таки, ми говоримо про Шершеля Фам, про той момент, коли в їхнє життя втручається жінка, втручається без... Добре, давай з цим стилем життя вже не будемо говорити. Коли музиканти з «Дерти Лаха» приїжджають до Києва, аби записати свій найуспішніший, як вони думають, альбом, у їхній вир історії втручається жінка, зокрема менеджерка іншого гурту, який називається «Око за око». Це молоді виконавці, які лише починають свій творчий шлях, вони дивляться на своїх колег, можна сказати, навіть знизу вгору і, в принципі, з певною пошаною згадують про їхні музичні здобутки. Проте, як потім розгортається сюжет, саме менеджерка цього гурту і впливає на розвал гурту «Дерти Лаха», і що найголовніше, також відбувається ще одна історія, адже на березі Київської річки Дніпро несподівано виринає кит, який є самогубцем. Я не буду говорити, для чого там цей кит і чому він винирнув саме в цій історії, проте потрібно цю книжку дочитати до самого завершення, аби зрозуміти той момент. А ще для мене ця книжка виявилась надзвичайно щемливою історією і сповідальною історією більш за все, тому що фронтмен цього гурту якраз і бореться і зі своїм егоїзмом, і з проблемами комунікації з своїми друзями, які, з якими вони пропрацювали більше 13 років в одному колективі, і з багатьма поневіряннями у житті, які він намагається вирішити. Також тут дуже багато різноманітних спогадів учасників гурту. І, чесно кажучи, читаючи цю книжку, дуже часто впізнаєш себе в цих історіях. І чим найголовніше ця книжка мені запам'яталася, це те, що також тут присутні літературні інші жанри. Тут вміщені інтерв'ю різних років музикантів Дерти Лаха. І, що найголовніше, також у цій книжка супроводжується різноманітними штрих-кодами, які відсилають до різноманітних локацій, подій чи я які ставалися з музикантами в період їхньої творчості.
Окремо респектую я також автора цієї книжки Сергію Мартинюку, тому що його текст наповнений вдалими епітетами та порівняннями і метафорами. І насправді цей текст читається мимовільно і досить добре, він затягує тебе. І більше того, я цю книжку, завершення цієї книжки, я читав до третьої ночі, тому що ж хотілося дізнатися, що ж буде з героями цієї книжки, з персонажами цієї книжки наприкінці. Ну і звісно, до чого ж там був кіт-самогубець на берегах Дніпра у Києві. Того обов'язково вибирайте правильні книжки для себе, читайте українську літературу, підтримуйте українських авторів. З вами була рубрика «Почитати». Мене звати Юрко Матовищук. До побачення.